Один з кандидатів розповсюджує так звані соціальні проїзні квитки, які надають багато-багато пільг, безкоштовних послуг, проїзд і все інше. Виникало одне питання в журналістів, вони вже піднімали, запитували у кандидата в мери, у Віталія Михайлішина, звідки в його політичної партії «Рідне місто» є персональні дані чернівчан. На що, наскільки я пам'ятаю, Віталій Михайлішин відповів, що до нього, до його депутатів звертаються громадяни з проханням видалити їм цю карточку. От ці два примірника отримали вчора родичі моєї дружини. І ще один третій примірник, який їм не дали в руки, але пропонували, це така ж сама картка, соціальний проїзний для дідуся дружини, який покинув цей світ півтора роки тому. Яким чином Віталій Михайлішин спілкується з тим світом, я не знаю. Але я чітко розумію, як керівник виконавчих органів влади, що якийсь період назад політичні партії «Рідне місто» стали доступні бази управління соціального захисту з іменами пільговиків, інвалідів, багатодітних, пенсіонерів, які не можуть бути розповсюджені. Це є чітке порушення законодавства. Я звернуся сьогодні до правоохоронних органів провести розслідування цього факту.